Змагання з бігу, футболу, ще кількох десятків видів легкої атлетики зможуть проводити на реконструйованому стадіоні «Авангард» тільки на капітальне будівництво бігової доріжки, яка може отримати сертифікат для проведення міжнародних змагань, пішло 16 мільйонів гривень. На поле зі штучним покриттям витратили 15 мільйонів. Воно відповідатиме вимогам FIFA. Ще 5 мільйонів на оновлення центрального поля. Останні два проекти профінансовані угорським футбольним клубом «Кішварда» за участі Федерації футболу Закарпаття. Доріжка фінансується з фонду регіонального розвитку за участю співфінансування міста Ужгорода. У розмірі загальна вартість об'єкту біля 18 мільйонів, 15,5 мільйонів або 16 мільйонів дає фонд регіонального розвитку і 2 мільйони співфінансування міста. Проєкт розроблявся десь 2 роки. Після завершення робіт стадіон стане одним з кращих в Україні. Він може отримати другу категорію міжнародної федерації. Разом з тим стане ареною для тренування молоді та проведення змагань серед чемпіонів. Він не може бути просто як стадіон, якого будемо споглядати. Він має бути в першу чергу і для місцевих, і для дітей, і для жителів. Це як соціальний проект. В цьому ж стадіоні ми плануємо проводити і чемпіонати України, і міжнародні матчі, і зустрічі. Тобто ця арена має отримати такий новий свій виток в розвитку. За кошти міської ради Ужгорода провели ремонт роздягальні для легкоатлетів. На перспективу планують вирішити і питання із аварійними трибунами. Були попередні консультації, на сесії були виділені кошти в розмірі 100 тисяч на східну трибуну, але за попереднім висновком експертів, вона знаходиться в аварійному стані. Єдиним правильним рішенням буде її повністю знос і потім нове будівництво. Але якщо дивитися так на перспективу, я думаю, що правильним було вже проєктування всіх трибун, а не тільки східної. Вже за тиждень-два роботи на 99% будуть завершені, тільки розмітку через погодні умови нанесуть уже весною.